Доброго дня. Хотів би на початку нового пленарного тижня і нового політичного сезону озвучити позицію нашої команди Радикальної партії, мою особисто як лідера команди щодо актуальних питань, які сьогодні хвилюють українців. Завтра надзвичайно важливий закон в парламенті, я сподіваюся, буде розглянуто і прийнято про реінтеграцію Донбасу. Наша команда голосуватиме за цей закон, тому що ми переконані, що він дасть можливість наблизити відновлення миру в Україні, територіальну цілісність відновлення і головне захист українців на тимчасово непідконтрольних територіях. Колега Геращенко казала, згадувала вже про окупацію, про блокаду Донбасу. Я з цього приводу теж хотів би сказати, що ми завжди були проти блокади Донбасу, тому що в результаті блокади Донбасу виграла в першу чергу Росія. Ті, хто організовував блокаду Донбасу, хай вони дадуть відповідь на питання, скільки ми сьогодні купуємо вугілля в Росії. Точно не скажуть. Я вам скажу, минулого 2017 року з Росії куплено 16 мільйонів тонн вугілля. Майже 2 мільярди доларів заплатили за російське вугілля. Тобто заблокували Донбас, розказуючи, що нам не треба наше вугілля, і 40 мільярдів гривень податків, і 2 мільярди доларів валютної виручки щороку. В результаті блокади Україна втратила, тепер 2 мільярди доларів платимо за російське вугілля. А ключове питання навіть не в грошах, а в українцях, які живуть там, на окупованій території. 4 мільйони людей. Коли ми їх відгородилися китайською стіною, заблокували, ми наблизили звільнення нашого Донбасу. Ми наблизили цих людей до себе. Я скажу, що ні. Тому що 90% тих людей, які живуть сьогодні на окупованих територіях, це громадяни України і патріоти України, які в силу обставин життєвських, фінансових, житлових і всі інших, по здоров'ю, як мої родичі, не можуть виїхати звідти. Їм немає куди їхати, немає житла, немає роботи і немає врешті здоров'я виїхати. І тому розказувати, що все це зрадники, колабораціоністи, сепаратисти і не українці, це можуть тільки вороги України розказувати. Це наші люди, це українці. І ми повинні не блокуватись від них, а зробити все, щоб відновити мир, територіальну цілісність і повернути український прапор, українське слово і український суверенітет на ту тимчасово окуповану територію. І звільняти треба не тільки території, а душі людей і самих людей.